плекають надії щодо сьогоднішнього дня тиші. Кажуть, терористи не припинять вогонь, як не припиняли і раніше. Факти побували на позиціях бійців 72-ї окремої механізованої бригади. Цим хлопцям болить за Україну і попри все вони вірять в перемогу. Репортаж з передової Дарки Оліфор. Позиції 72-ї окремої механізованої бригади. Більшість бійців тут мобілізовані. Юристи, вчителі, психологи, чимало підприємців. Жоден не відмовився, як стала потреба захистити батьківщину. Якщо ми ворога не виженемо з Донецької і Луганської області, ми будемо воювати з ним в Київській. Боронити країну від терористів і росіян. Комусь рішення про те, щоб йти на війну, далось легше, комусь важче. В тилу залишилися родини, бізнеси, гарні зарплати і затишне життя. Якщо ми програємо війну, то там в Росії будуть думати, що все правда, що вони на нас говорили. І якби мені от за страну обідно і хочеться от якось відстояти правду, щоб там розуміли, що ми тут не бендерівці. Минулого тижня тут так само, як і по всій лінії фронту, відчули приїзд гуманітарного конвою. Обстріли почастішали. Воїни кажуть, нині більша частина ворожих підрозділів вже не місцеві мешканці, а російські кадрові війська. Були у них з собою документи російських військовослужащих. І вони приїжджають сюди, не знаю взагалі, куди і що. Думаю, що на боротьбу з фашистами, коли у них спрашують, видели ли вы этих фашистов в глаза или как там еще что-нибудь, какой-то там геноцид российского народа? Нет, не видели. А откуда вы делаете такие выводы? Вот почему вы решили сюда ехать? Видели в телевізорі, в інтернеті. Позаду них Україна, попереду так само Україна, але окупована ворогом. Ця сторона вон посадки, це теж їхня територія. І от ця висота 209,5 їхня територія. Це в тилу вони – бізнесмен, агент з нерухомості і робітник. А тут – бойовий розрахунок зенітної установки. Називають себе веселими ведмедями. Тут хочуть миру, але щодо чергового перемир'я не мають жодних ілюзій. За 3 місяці, що стоять на цих позиціях, неодноразово переконалися у підступності бойовиків. Більш подла, більш спадтяжка б'ють і не витримують договоренностей. Практично ні разу. Ні разу. Ми витримуємо, а вони ні. Тільки перемир'я, от завтра перемир'я. Це почнеться велика м'ясня. Військовий за першу освіту, вчитель математики за другу. Командир 3-го батальйону Валерій Гуць пішов на фронт просто зі стін Бориспільської школи. Каже, інакше і бути не могло. Если ты являешься гражданином этого государства, в такое время нельзя оставаться равнодушным. Однозначно нужно принимать участие или в приведении боевых действий, если ты мужчина, если ты женщина, соответственно, заниматься или волонтерскими вопросами, или, соответственно, любым другим способом помогать родине в этот трудный момент. Сьогодні новини про перемовини на найвищому рівні тут пильнуватимуть ще уважніше, ніж зазвичай. Поки мають жорсткий наказ – з 10-ї ранку відкривати вогонь навіть у відповідь лише за наказом командуючого сектором. З Донецької області Дарка Оліфер, Дмитро Матвієнко, Владислав Нікітенко. Факти. ICTV.